Привіт усім! Готові продовжити нашу мандрівку Україною? Бо я завжди готова. Поїхали! Сьогодні наша зупинка – цілюще і неймовірно красиве рожеве озеро. Українське Мертве море – так уже давно його називає більшість наших туристів. Рожеве озеро – це не повноцінна водойма, а затока великого озера Сиваш. Але тільки у нас, на півдні України, в Херсонській та Запорізькій областях, його береги мають такий красивий яскравий колір і концентрацію солі. Мінерали в цій частині озера почали відкладатися ще в доісторичний період, кажуть учені. Тоді на цих землях нібито існувала міфічна, надрозвинена країна Лемурія. Концентрація солі в українському рожевому озері вища, ніж в Мертвому морі Ізраїлю. А такий красивий колір воді надає особлива бактерія, яка виробляє, як гадаєте, що? Вітамін молодості. Кератин, дівчата! Тому сюди приїжджають не лише за фантастичними фото, а й лікуватися і омолоджуватися. Нерви, шкіра, суглоби і це лише початок списку. Моє улюблене місце біля маленького села Григорівка. Це не фешенебельний курорт, але душ, альтанки, купальня – найнеобхідніше там є. Дістатися його можна із районного центру Каховка і тільки автомобілем. Врахуйте, що дорога дуже важка, в Україні з цим є проблеми, тож виїжджайте рано вранці. Плануйте свій Tour de Ukraine, а я чекатиму на вас за тиждень із новим блогом на Зручно Тревел.